Спокон віків українці працювали на землі, і земля саме для нас була національною святиною. Весняний період – це в першу чергу період сезонно-польових робіт. Прості громадяни вже всадять картоплю, і інші культури, аграрії вже давно справляються з усіма своїми запланованими роботами. І сьогодні у нас гостя – український економіст та політик, голова Аграрної партії України Скоцик Віталій. Вітаємо вас, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Віталії, Аграрна партія ініціювала всеукраїнський збір підписів «Не дамо вкрасти землю». Чому саме зараз і з якою метою це було проведено? Бачите, ви кажете, що прості громадяни вже садять картоплю, а аграрії сіються. А насправді, з латині, аграрій – це людина, яка працює на землі. Тут немає різниці, чи в тебе велике за розміром господарство, чи в тебе маленьке присадибне господарство. Будь-яка людина, яка торкається землі, вона є аграрієм. Тому, по суті, по генетиці нашого українського народу, всі ми аграрії. Дуже цікаво, що якщо ми говоримо про аграрне виробництво, то 62% продукції сільського господарства в нашій країні виробляється тими людьми, які не вважають себе сільськогосподарськими виробниками. Якраз отими звичайними громадянами, які вже картоплю посадили, городина посіяна. І це люди, які забезпечують себе і багато інших. До речі, картопля якраз вирощується в присадибних господарствах із усього об'єму майже 92%. І дуже важливо, щоб основний ресурс нашої держави – це земля служила на користь всього українського народу, а щоб не сталося з нею того, що сталося з промисловістю в 90-х роках нашого століття. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, хто ті люди, що, на вашу думку, так як називається всеукраїнський збір підписів, не дамо вкрасти землю, власне, хто ті люди, що хочуть вкрасти землю, і які механізми для цього існують? Ну, не вивозитимуть же її вагонами за кордон. Промислові підприємства теж не вивозили вагонами із території нашої України. І ось ви згадаєте, які підприємства потужні були тут, в Тернополі. Один тільки тернопільський комбайновий завод на території комбайнового заводу всередині їздив тролейбус, який возив людей між цехами виробництва. Що зараз з тернопільським комбайновим заводом? А фактично, що відбулося в 90-х роках, це те, що під лозунгом гарної ваучерної приватизації, коли кожний стане українець багатим і співвласником підприємства, українці украли всю промисловість. І ми отримали 7-10 мегаолігархів, які в кінцевому етапі не справилися з тим, що вони отримали задарма, викачали звідти ресурс, і наша промисловість упала донизу. Що залишилося в Україні, в українського народу? Власне, ми, як український народ, і земля, як основний ресурс. Цей ресурс сьогодні основний для всієї планети. Чому? Тому що у березні місяці населення планети вже перейшло за 7,5 мільярдів людей. Організація Об'єднаних Націй говорить, що за 4 найближчі роки потреба продукту харчування в світі зросте на 65%. Тому, на жаль, у нас склалася ситуація схожа до 90-х років, коли у нас є маленька групка олігархів, які побачили, що якщо зараз те, що коштує копійки, скупити і завтра його продавати, то можна мати величезний зиск. І цей зиск може бути значно більший, ніж той зиск, який отримали від промисловості. Разом з тим, за українську землю інтенсивно бореться світовий капітал. Чому? Тому що людина може їздити на різних автомобілях, літати на різних літаках чи потягах, вживати різні мешти чи штани зранку. Але ми проснулися, ми хочемо що? От ви вранці проснулися, ви все одно потягнулися за кавою, за чаєм, так, за кусочком звичайно. Хліба, ще чого-небудь. Люди хочуть їсти. Тому сьогодні йде боротьба із світового капіталу за українську землю, так і тих жуликів, як ми їх називаємо, які є в Україні, які знають, де красти, як красти, яким чином красти. Тому що відбувається? З однієї сторони, є 55 народних депутатів, які подали петицію до Конституційного суду в лютому місяці про те, щоб визнати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення незаконним. Тобто є внутрішні депутати. І дуже цікаво, що вони відображають різні фракції нашого парламенту. Це коли ми говоримо, що в нас є влада і опозиція, її насправді немає, коли є бажання вкрасти. І друге – це світовий капітал. І світовим капіталом є якраз приклад того, що український уряд 2 тижні тому підписав меморандум з Міжнародним валютним фондом. Те, що за мільярд доларів, що для України є мізерною сумою, Україна взяла на себе зобов'язання відкрити ринок землі. І тому у травні місяці Верховна Рада має проголосувати
проголосувати за такий закон. І відкритий ринок землі має з'явитися в Україні з 1 січня 2018 року. Тобто або депутати відіб'ють через петицію до Конституційного суду, а це до 21 липня, або депутати зможуть протягнути цей законопроект у травні через Верховну Раду. Тому наше завдання сьогодні зробити так, щоб не відбулося з нашою землею того, що відбулося з промисловістю. Генрі Форд говорив, ви можете забрати в мене всі мої заводи, але якщо ви в мене залишите моїх людей і землю, я побудую нові. Тому в нас вже забрали всі заводи, якщо в нас ще заберуть землю, ми не зможемо її повернути і не зможемо відбудувати. Ми не знайшли іншого шляху на сьогоднішній день, як боротися з даною ситуацією, як піти до людей і зібрати щонайменше 3 мільйони підписів, і принести ці 3 мільйони підписів, а ще краще 5, 7, 10, під стіни Верховної Ради, під стіни Конституційного суду, і сказати, ми категорично проти впровадження ринку землі в сьогоднішніх економічних умовах, коли весь народ збіднівши, в нього дуже легко красти, коли ми воюємо. Але ми за максимально швидке, ефективне завершення земельної реформи. Пане Віталію, про вас відомо те, що ви здобували освіту в Сполучених Штатах, працювали у бізнесі, а чи працювали ви власне, на українській землі як аграрій? Я є аграрієм ще раз. Чому? Тому що я живу в селі, в мене біля хати є город, в мене є теплиця, в мене є сад. Все посаджено нашими руками, мене і нашої родини. Тому ми маємо все з власного городу. Ми маємо кури, ми маємо кролі. Я вже не кажу про батьківську хату в селі Симонів на Рівненщині. Тому я є абсолютно справжній аграрій, так як є майже 100% українців. Розуміло. Друзі, хочу ще тільки нагадати про те, що якщо у вас є запитання до пана Віталія, то ви можете зателефонувати за номером 252597. Пане Віталій, скажіть, чого саме ви очікуєте від збору підписів і яким чином ці підписи можуть спонукати владу відмовитись саме від поспішного впровадження ринку землі? Вони ж не мають, в принципі, правової ваги. Я 2 тижні тому був в Литві. В Литві останні вибори до Сейму литовського парламенту виграла аналогічна партія до нас, яка називається «Союз селян та зелених». Вони взяли до свого парламенту 30%. Звичайні люди, ті люди, які працюють на землі, а не ті, які думають, що державою мають управляти якісь ефемерні люди, які мають сидіти на небесах. Як їм вдалося це зробити? Вони зробили дуже просто. Коли постало питання 8 років тому щодо земельної реформи, і західний світ дуже хотів швидкого впровадження вільного ринку землі, вони об'єдналися і з 2 мільйонів 800 тисяч населення своєї держави зібрали 300 тисяч підписів. І ці 300 тисяч підписів у ящиках принесли до Сейму своєї країни і до Європейського парламенту. І таким чином відстояли землю для свого народу, перевівши питання із негайного впровадження вільного ринку землі в ефективне завершення земельної реформи. Вони робили це 8 років. І за 8 років вони зробили так, що сьогодні земля працює на весь литовський народ. Наші сусіди поляки, вони робили земельну реформу 12 років. Робили дуже ефективно, разом з адміністративно-територіальною податковою реформою. Але навіть поляки в минулому році, 1 квітня, провадили мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення на 5 років. Чому? Тому що побачили, що західні сусіди через підставних поляків скупили майже 500 тисяч гектарів землі. Тому дуже важливо, щоб українського народу проснулася віра в те, що ми можемо. Звичайно, якщо хтось принесе під стіни Верховної Ради 10-15 тисяч, і депутати, які в нас небожителі, будуть дивитися з гарних великих вікон туди, і прийде там 3 чи 5 тисяч і принесуть ці підписи, вони скажуть, хто це? Де цей народ? Ми його не бачимо. А якщо це буде 3 мільйони, 5 мільйонів, 7 мільйонів підписів, і принесе його під стіни Верховної 250, 300 тисяч людей, не помітити в сьогоднішньому світі такої акції просто неможливо. І це з точки зору розвитку світової демократії абсолютно правильний, логічний, поступальний крок. Таким чином, звичайні люди, які своїми руками будують економіку, приходять до влади на місцевому рівні і на загальнонаціональному. Пане Віталію, Конституція України дає громадянам право розпоряджатися своїми багатствами. Ми це знаємо. Тобто, якщо українець може продати хату чи машину, то він повинен і має право продати цю землю. Так? Чи ви не боїтеся, що вам закидатимуть, ніби ви добиваєтесь обмеження прав людей? Ну, по-перше, коли ми говоримо про Конституцію нашої держави, стаття 13 чітко говорить, земля разом з усіми надрами, які в ній знаходяться, є власністю українського народу.
Тому будь-які питання, які стосуються землі, без українського народу, без думки українського народу, не можуть прийматися ні президентом, ні Верховною Радою, ні Кабінетом Міністрів. Оскільки питання референдуму в нашій країні виписано таким чином, що ініціювати референдум надзвичайно важко, а практично неможливо, то єдиний шлях, яким ми можемо висловити точку зору всього народу, це зібрати підписи. Що ми зробили? Ми, власне, підготували не тільки концепцію збору підписів, ми зібрали кращих експертів нашої держави. Ми зібрали тих, хто отримав земельні паї під час розпаювання колгоспів, тих, хто не отримав, тих, хто працюють одноосібниками на землі, маленьких фермерів, середніх, більших виробників, людей, які живуть у місті. І разом з ними виписали 12 кроків, які потрібні для завершення ефективної земельної реформи в Україні. Ми абсолютний рекордсмен у світі, як по багатьох інших речах, так ми земельну реформу робимо 26 років. Так до фінішної прямої так і не прийшли. До цього Мексика була першою, вона 25 років робила земельну реформу, але 2 роки тому завершила. Тому ми розробили 12 кроків, ми поїхали по всій країні. Ми провели форуми на сході, на півдні, на заході, в центрі. І в кінцевому етапі 24 березня в Києві на підсумковому земельному форумі ми презентували 16 кроків завершення земельної реформи. Тобто кроків не грабунку народу українського, а 16 кроків, які дадуть можливість кожному українцю відчути те, що ми маємо сьогодні найбільший світовий капітал на нашій планеті. Тому ось такими кроками йдемо. І як ви оцінюєте ініціативу Батьківщини щодо проведення загальнонаціонального референдуму щодо ринку землі? І чи не плануєте ви об'єднатися? Ми завідомо знали, що з референдумом будуть великі проблеми. Угу. Чому? Тому що, по-перше, законодавство сьогодні таке ще раз, що фактично провести референдум дуже важко. І ось те, що ми вчора побачили, це апеляційний обласний суд Київщини заборонив Центральній виборчій комісії власне реєструвати ініціативу від партії «Батьківщина» на проведення референдуму. Тому ми не стали тратити часу на те, щоб воювати з владою. Ми пішли зразу до народу і сказали, що ми принесемо наші підписи і таким чином висловимо думку, яку має весь український народ. Друге, щодо референдуму, там є дуже такий чутливий момент для українських людей, це на референдум треба зібрати підписи із паспортними даними. В сьогоднішній ситуації в нашій країні люди дуже обережно відносяться щодо того, щоб давати свої деталі їхніх паспортних даних, чим більше ще якісь інші складові. Тому наше опитування просте. В нашому опитуванні є анкета, де ми пояснюємо сутність питання. Ми задаємо одне питання. Чи підтримуєте ви продаж землі в сьогоднішніх економічних умовах? Ні, так, для того, щоб люди могли оцінити. Це адреса людини, це номер телефону. Чому важлива адреса? Тому що ми хочемо продовжувати комунікацію з людьми. Ми зберемо підписи, ми подякуємо всім через мобільні телефони, що підписи зібрані, їх стільки-то. Будемо йти до Верховної Ради, ми напишемо людям про те, що тоді-то ми йдемо до Верховної Ради Конституційного суду. Доб'ємося результату, всім подякуємо, скажемо, за що ми далі будемо боротися. Тому що земля – основний ресурс, але нам потрібна далі стратегія розвитку нашої економіки. Щодо різних політичних сил. 24 березня, коли ми завершили земельний форум, я вийшов на телебачення і відкрито запросив всі спілки, асоціації, які є сьогодні в нашій країні, політичні сили, відкинути конфронтацію, яка є між політиками, і зробити так, щоб ми сьогодні відстояли українську землю. Тому ми вітаємо зусилля різних політичних сил, ми будемо раді, коли вони приєднаються до нас. А далі, коли ми відстоїмо землю, ми їх запрошуємо, давайте формувати стратегію. Ми сьогодні готуємо повний склад комітетів Верховної Ради на наступні вибори. Ми сьогодні готуємо альтернативний кабінет міністрів, тобто тих людей, які можуть прийти міністрами. І ми сьогодні завершуємо вибудовувати нашу концепцію розвитку економіки нашої держави. Тому, коли ми будемо йти на вибори, в нас не буде висіти просто 5 гарних людей на великому бікборді. У нас буде повний склад комітетів Верховної Ради, в нас буде альтернативний уряд, у нас буде чітка стратегія. І я запрошую далі всі політичні сили зробити так само. Зберіть свою команду, потенційний склад комітетів, потенційний склад уряду, вашу стратегію, давайте виходити на дебати і дискутувати, хто може краще запропонувати розвиток українському народу. Але сьогодні ключове питання – зберегти землю. Тому що якщо ми втратимо землю, у нас, власне, немає над чим більше розвивати економіку нашої країни, та й питання державності стане великим запитанням. Відомо, що аграрна партія заявила про розробку комплексної земельної реформи. Яка ваша програма дій? Ось вона якраз та, яку я вже згадав. Ми маємо в межах аграрної партії сьогодні 25 рад.
Що це за ради? Ми проаналізували склад комітетів Верховної Ради сьогодні, їхні функції, їхнє призначення. І наша кожна рада – це майбутній комітет наступної Верховної Ради. Перша рада, яку ми створили, була медична, друга була спортивна, третя була розвитку промисловості, четверта була енергетична і так далі. Серед 25 рад у нас є аграрна рада. Ось в аграрній раді є комітет земельних відносин. Оцей комітет земельних відносин якраз зібрав те краще експертне середовище, де ми і випрацювали стратегію. Тому що будь-яка країна, яка розпочинала в себе земельну реформу, вона робила що? Перше – інвентаризація. Ми ніколи не робили інвентаризацію за роки незалежності. Що в нас в кінцевому етапі є на сьогодні? Друге – наповнення земельного кадастру. Він ледве в нас наповнений на 30%. Ви собі подумайте, в 61 районі на сьогоднішній день по території нашої країни в земельному кадастрі землі в два рази більше, ніж фізично є в районі. Що це таке? Це значить, що на один земельний паї, на одну ділянку видали 2-3 документи права власності. І тепер уявіть, що ці люди всі рвануть продавати свою ділянку. Як вони будуть ділити, як вони будуть воювати за цю ділянку. Тому ми повинні провести якісну оцінку землі. Ми повинні заснувати агенцію таку, як земельний банк або державна земельна агенція, яка працює в Польщі і регулює обіг земель сільськогосподарського призначення. Тобто, оце оці всі кроки, 16, які потрібно для того, щоб завершити земельну реформу. Всі країни, які вступали до Європейського Союзу, мали на це 7-8 років для адаптації земельного законодавства до земельного законодавства Європейського Союзу. Поляки, яких я згадав, 12, і ті на 12-му році зупинилися. Ми віримо в те, що з нашим досвідом, з нашим експертним середовищем, ми зможемо ефективно завершити земельну реформу за 3-5 років. Але за умови того, що Верховна Рада прийме стратегію, чіткі часові терміни, коли що має бути зроблено, а виконавча влада в вигляді профільного міністерства дійсно зможе реалізувати це все. Провести інвентаризацію, земельний кадастр, багато інших речей. Поки що ми зіпнулися з тим, що в коаліційній угоді було виписано сьогоднішньої Верховної Ради в листопаді 2014 року 12 кроків до завершення земельної реформи. Вони зробили 3, 9 навіть не розпочинали, зате принесли петицію до Конституційного суду визнати мораторій незаконним. Пане Віталій, ще скажіть, наскільки реально провести зважену реформу з нинішнім саме складом Верховної Ради і уряду? Ми, власне, мабуть, віддаємо сьогодні перевагу тому, що хай би вони краще нічого не робили. Чому? Тому що по роботі сьогоднішньої Верховної Ради, ось їх є третій рік, ми маємо другий уряд, ми живемо в парламентсько-президентській країні. Тому стратегію для уряду формує якраз Верховна Рада. І Кабінет міністрів формує Верховна Рада. Якщо Верховна Рада не здатна сформувати чітку стратегію, не здатна підібрати тих міністрів, які можуть її реалізувати, не може виконати власні зобов'язання по коаліційній угоді, які вони взяли перед всім українським народом, то ця Верховна Рада навряд чи може дійсно зробити ефективну земельну реформу, та й не тільки, адміністративно-територіальну реформу, пенсійну. Тим більше ми чуємо ось від міністра фінансів те, що у травні місяці буде виноситися пакетне голосування. Пенсійна реформа разом з земельною реформою. Ніхто не обговорював дійсно широко у наших складових нашого суспільства ні пенсійну реформу, ні земельну. Що вони мають у пакеті виносити? Два ключових питання, які стосуються 10 з лишком мільйонів пенсіонерів, які живуть в нашій країні, і земля як основний ресурс. Тому ми кажемо просто, хай би вони вже допрацювали свій термін, чітко і гарно залишили ті позиції, в яких вони працюють, прийшли нові люди, професіонали своєї справи і дійсно зробили ті речі, які потрібно зробити. Але для того, щоб обрати дійсно якісно новий склад Верховної Ради, потрібно змінити виборче законодавство. До речі, в цьому плані парламентарі теж взяли на себе зобов'язання і в коаліційній угоді, і, власне, як держава перед парламентською асамблеєю Ради Європи. Пане Віталію, ви згадували про досвід Польщі та Литви. Які ще країни, тобто для вас є певним, ну, я не скажу, еталону не буває, але що б ви могли би ще з інших країн? Еталону немає, але фактично те, що відбувалося в Європі по завершенню земельної реформи, це є більш-менш уніфікована стратегія. Вона має свої унікальні речі, унікальні характеристики. От я згадував про литовців, вони пішли ще складнішим шляхом. Чому? Тому що вони почали повертати нащадкам тих, у кого експропріювали землю в 30-х роках. Це треба було дійсно віднайти право власності на все те, що було в 30-х роках минулого століття, віднайти дітей, внуків, правнуків для того, щоб їм передати землю. Думаєте, що?
На 97% на два тижні тому вони це завдання виконали. Тільки 3% на сьогоднішній день не знайшли попередніх власників. Але, в принципі, у всіх країн Західної Європи було декілька ключових моментів. Перше – це уникнення концентрації сільськогосподарської землі в одних руках. Тому в більшості країн є чітке обмеження, що в руках не на паспорт ні однієї людини, а на родину не може бути більше, ніж 250 до 500 гектарів землі. Це те, що є на сьогодні в різних країнах. Іноземцям в більшості країн сьогодні заборонено продавати землю зовсім. Є певні країни, які більш ліберально до цього відносяться. Це якщо ви прожили в цій країні там 10-15 років, одружилися на прекрасній дівчині, як наша Марта. Ви тоді маєте право колись купити землю. Якщо ні, то ні. Тому тут не треба видумати велосипед. Але є специфіка, звичайно, нашої країни. Чому? Тому що ми історично жили під різними імперіями. І те, що було під Польською імперією, те, що було в Австро-Угорщині, те, що було на Лівобережній Україні, нам треба все врахувати. Тому маємо використовувати певні шаблони і хороший досвід Західної Європи та Північної Америки десь, але ми повинні пам'ятати специфіку нашої країни. І для цього треба бути експертами у цьому питанні. У нас, слава Богу, ці експерти є. Що ж, дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії був політик, економіст Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. Спасибі вам, надіємося, що усі ваші задуми збудяться. Дякую вам, гарного ранку. Спасибі.